Із вдячністю та шаною заходи до Дня пам'яті та примирення і 76-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні пройшли і в Кам'янському. У місті традиційно поклали квіти до меморіалів загиблим воїнам та привітали ветеранів бойових дій. Їх у місті залишилося в живих небагато. Одна з найбільш кривавих в історії людства – Друга світова війна. Перемога в ній дорого коштувала й Україні. Лише за офіційними підрахунками на полях битв загинули 10 мільйонів українців. Тож у ці травневі дні згадують загиблих на фронтах, тих, хто побував в концтаборах, а також відвідують тих, хто пройшов горнило війни і повернувся живим. Привітали ветеранів зі святом перемоги і в Кам'янському. Зі святом. Спасибо. Хочу побажати вам здоров'ячко, терпіння. Дякую. І бути такими, як бодрими, добрими. Дякую. Григорію Захаровичу 97 років. Колишній солдат пам'ятає роки війни так, наче це було вчора. Війна вкрала, каже, не лише молодість, але й підірвала здоров'я. На фронті отримав контузію та частково втратив слух. Як вже взяли Кенігсберг, то вже тоді нас відправили на Дальній Восток. У Манжурії були. Нас везли ешелоном. От. Якраз 1 мая ночі їдемо, а днем де-небудь загонять, стоїмо, щоб менше бачили люди. Помню озеро Ханка, купалися вже, ну, вода холодна, ну, солдатам не холодно. З подарунками та побажаннями гості завітали й до Ольги Сергіївни Нежумирі. Вона й до сьогодні, попри вік, каже, її син залишається справжньою бойовою жінкою. Здоров'я, продовження. Як ви хочете свою життя, щоб вона була у вас всіх хороша, ну, лучше всіх. Польською пройшла війну з 1939 року, потім отечественною, аж до 1947 року вона служила у воїнській частині. Демобілізувалась лейтенантом медицинської служби. У Кам'янському відвідини ветеранів напередодні Дня пам'яті та примирення, також Дня перемоги над нацизмом. У Другій світовій війні добра традиція. Представники міської влади привітали учасників бойових дій зі святом, вручили квіти та продуктові набори. Ці люди заслуговують на увагу і пошану, тому що вони пережили лихоліття війни, приймали безпосередню участь у бойових діях. Тому ми повинні шановувати і пам'ятати про них завжди. Цього року представники місцевої влади та фахівці територіальних центрів відвідали понад 40 ветеранів Другої світової війни. А загалом у місті мешкає майже 5 тисяч ветеранів. Більшість з них – це учасники бойових дій на сході України. Мальвіна Карапиш, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий».